Спілкуємось із Маркіаном Лобачаком, головою фракції Всеукраїнського об'єднання у Львівській міськраді. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Маркіане, давайте спочатку із причин, а тоді перейдемо до наслідків. Чому, власне, пан Карбовник саме так висловився? Я впевнена, що це ж не було сказано просто так. Правильно, була якась причина. Що стало такою причиною його невдоволення, так, і такого висловлювання? Ну, дивіться, насправді, навіть в цій студії ми вже неодноразово піднімали тему відвідувань сесії міським головою і взагалі роботи пленарних засідань Львівської міської ради. Тут, там насправді, 250 днів, так його не було за цей рік. Тут вже можна, наскільки я орієнтуюся, 12 липня під час чергового пленарного засідання має бути звіт міського голови, можна буде задавати всі питання, власне, і повноцінно оцінити роботу. Тобто, станом на зараз, взагалі, ще раз би хотів глядачам пояснити, тобто, чим депутат Львівської міської ради відрізняється від чиновника. Депутат Львівської міської ради – це є такий місточок між виборцями, мешканцями і чиновниками Львівської міської ради. Депутат Львівської міської ради не отримує кошти, він не ходить зранку там з 8 до 6 на роботу Львівську міську раду. Він залучений до роботи в комісіях, на окрузі і, відповідно, на пленарних засіданнях Львівської міської ради. Основним завданням кожного депутата є контролювати дії чиновників і спільно на сесіях приймати там архіважливі документи для міста. Це там стратегія розвитку міста, бюджет міста, планування тої чи іншої території і так далі. В момент, коли пленарні засідання відбуваються раз на 2-3 тижні, і в кожного депутата відбуваються прийоми громадян, звертаються мешканці, ми маємо, то ви як журналісти самі знаєте, скільки дражливих і складних питань відбувається кожного дня в місті Львові. І господарські, в тому числі. Це звернення людей. І коли ці люди звертаються, і депутатський корпус, депутати ці питання задають на пленарному засіданні в час відведений по регламенту для оголошення депутатських запитів і звернень, і 90% цих всіх запитів і звернень стосуються міського голови Садового, а його в цей момент немає на сесії, на пленарному засіданні Львівської міської ради, ну то виходить таким чином, що депутати просто озвучують цю проблему, здають цей папірець в секретаріат Львівської міської ради і чекають 30 днів, коли їм дадуть чергову відписку. Тобто ми не маємо змоги почути конкретну відповідь і реакцію найголовнішого менеджера нашого міста. Навіть не стільки ви як депутат, так, а взагалі виходить ця громада міста. Громада, депутати, почули. Депутати, знову ж таки, не треба виокремлювати. Депутати – це є частина цієї громади, яка, власне, є отим, знову ж таки, комунікатором між своїм округом, своїм районом і, власне, чиновницьким складом Львівської міської ради. Скільки раз це питання вже піднімається, коли міський голова, на жаль, відсутній під час пленарних засідань, ну тут вже просто складно порахувати. Фактично кожного пленарного засідання ми можемо навіть проаналізувати там 2018 рік, 2017 рік. Починається пленарне засідання, власне, з того, що хтось з депутатів чергове питається, де міський голова, кому здавати запити і так далі. Власне, оця ситуація, що коли депутатський корпус піднімає якісь питання, і фактично це просто-напросто, ну, слова в повітря, і на них немає жодної реакції, вчергове, власне, збурили, і Андрій Карбовник, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», власне, дав таку реакцію. Замість того, щоб фракція «Самопомочі» вплинула на свого керівника, на свого політичного лідера, достукалась до нього, що є політична кар'єра і політичні амбіції, але є господарка міста Львова, і кожен з цих депутатів «Самопомочі», зрештою, теж має свої округи, і в них практично така сама ситуація. Замість того, щоб вплинути на своє політичне керівництво, вони нічого мудрішого не придумали, аніж покинути стіни Львівської міської ради. А чому ви вирішили покинути її якраз на наступному засіданні, дочекатися від попереднього засідання кілька тижнів і саме зараз зробити таким чином, влаштувати демарш? В них було 2 тижні. Чому ви не раніше не зверталися до комісії? Я вам пояснюю, тому що, напевно, що депутати «Самопомочі», напевно, здогадувалися, що буде цього пленарного засідання. Знову безліч запитань до міського голови, і він сьогодні знову відсутній на пленарному засіданні. Сьогодні було кілька ухвал міської ради, так, які були попередньо заветовані. Відповідно, я так розумію, було потрібно 2/3 голосів, аби зняти вето. Але оскільки «Самопомочі» не було, це було просто, ну, неможливо зробити. Я вам скажу більше. Ми вже неодноразово зверталися в прокуратуру, і ця ситуація показує, що, можливо, будемо звертатися і там і в вищі інстанції, і там і в київській, і так далі. Хоча маємо практику, що міський голова вкотре буде кричати, що це там політичні утиски, політичні переслідування і так далі. Тобто з кожної здорової людини виникає просте запитання. Порядок денний формує міський голова. Я не беру зараз якихось конкретних питань, для прикладу.
Порядок даний формує міський голова. Перед тим ухвала візується всіма практично чиновниками Львівської міської ради. Коли ця ухвала підготовлена без зауважень, міський голова з цих проєктів ухвал формує порядок денний. Тільки після цього він вноситься на розгляд депутатів. Не депутати формують порядок денний і не депутати формують, власне, проекти цих ухвал. Відповідно, підлеглі садового формують ці документи, садовий включає в порядок денний, а потім з тих чи інших причин він на свої ж рішення накладає вето. Відповідно, минулого пленарного засідання було проголосовано низка питань, на сьогоднішній день було накладено 7 вето міського голови, але міський голова сьогодні на пленарне засідання знову ж таки не приходить, ці всі вето переносить, і навіть депутатський корпус не може почути аргументації, з чим це пов'язано. То я фактично вважаю, що це пряма корупційна складова, коли підприємцям там, чи, скажімо, іншим будь-яким організаціям фактично дається рішення, але потім ухвала не підписується міським головою, а ведуться якісь торги. Або я заветую, або я підпишусь, або ще щось. Тут насправді вже є абсолютно робота прокуратури, корупційних органів. От дуже гарно в ваших судах було сказано, що Андрій Садовий зараз в Брюсселі переживає за долю антикорупційних судів. Ну краще, як на мене, би він переглянув низку корупційних дій своїх підлеглих в Львівській міській раді. Можемо їх там перераховувати на пальцях двох рук декілька разів, особливо протягом останніх часу. І він, як основний менеджер міста Львова, нічого з цим не робить. Тобто маємо зараз найгіршу проблему з тим, про що і я, і дуже багато політологів перед виборами, під час виборів говорили, що маємо складну ситуацію, коли найбільша фракція Львівській міській раді є фракція самопомочі, і одночасно міський голова є політичним лідером. Дивіться, але попри це, самопоміч вийшла, це найбільша фракція. Але ж ну нічого страшного, кворум зберігся, так і далі ухвалювали якісь рішення. Так, бракувало голосів, але це було можливо і без самопомочі. В результаті політичні оглядачі вже почали говорити, що цілком імовірно з вересня у стінах міської ради може відбутися якийсь перерозподіл так союзів між різними фракціями. Я вам більше того скажу. Дуже багато членів фракції самопоміч, власне, не є в кулуарах були там певні розмови, не є до кінця згідні з цією позицією, власне, яке сьогодні видало і керівництво фракції, і політичні лідери. Тобто, що буде з вересня? Тобто, політичні зараз... лідери, це тобто Андрій Садовий мусить стати? Андрій Садовий і інші. Ну, я не... Скажімо, це вже в них треба питатися. Але якщо говорити, що буде в вересні, ми повинні чітко зрозуміти, тобто львів'яни повинні зрозуміти. Або мешканці Львова, городяни, скажімо, піднімлять гостро питання до фракції самопоміч, до політичної сили самопомочі і до мера міського голови Садового, що або вони займаються на благо міста, куди вони йшли зрештою Львівською міською радою і виконують ці обіцянки, або вони займаються політичною кар'єрою і думають про вибори до Верховної Ради. Тому що коли з одного боку міський... Суміщати неможливо. Коли Садовий кричить на кожному кроці про підпал сміттєзвалища, про політичні переслідування банкової обласної адміністрації, про неможливість, йому викручують руки, що він не може вирішити проблеми сміття, а сьогодні, коли розглядається в тому числі питання, як вийти з сміттєвої кризи, жоден депутат самопомочі не голосує за це, тому що він є вони всі відсутні, і міський голова теж відсутній. Ну то одна справа, коли, маючи свій медіахолдинг сімейний, можна просто на свої камери говорити і вішати локшину, вибачте, за ну, порівняння телеглядачам чи виборцям, а інша справа просто спостерігати і дивитися за конкретними діями. Мали сьогодні можливість спостерігати, і думаю, багато хто вже зробив свої висновки. Дуже дякую, дякую вам за пояснення, за пояснення позиції вашої фракції. Нагадаю, з нами був Маркен Лопачак, голова фракції Всеукраїнського об'єднання у Львівській міськраді. Говорили, власне, про скандал, який сьогодні відбувся у стінах ратуші.